Вітаю, час новин на відкритому. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події середи дивіться просто зараз. Учасник бойових дій проти міськради. Гатовець подався до суду через скасування цілодобових пільг на проїзд. Pfizer в Україні. 10 мільйонів доз американської вакцини від коронавірусу поставлять до кінця року. Космічний супутник дніпровського виробництва. Урядовці узгодили фінансування апарату виробництва КБ «Південне». Енергоощадний ремонт. У Дніпрі утеплюють заклади освіти, завдяки чому школи економитимуть понад 40% від вартості послуг теплопостачання. І про це та інше більш детально. На чиєму ж боці Феміда у Дніпрі учасник бойових дій на Донбасі оскаржує рішення місцевої влади про обмеження пільг у громадському транспорті на час посиленого карантину. До 10-ї та після 15-ї він не може користуватися своїм посвідченням атовця. Про свої наміри чоловік розповів журналістам відкритого. Дніпрянин Олександр Пафомкін – ветеран АТО. Жаліється, з новими карантинними обмеженнями тепер за проїзд щодня переплачує понад півсотні гривень. За рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, користуватися пільгами у громадському транспорті можна лише з 10 до 15. Учасник бойових дій вважає таке рішення незаконним, тож подав позов до суду. Мені б хотілося побачити експертну думку фахівця в галузі медицини, що саме от зазначені пільгові категорії є, наприклад, переносчиками коронавірусної хвороби з цього часу до цього. Ну, розумієте, якби це взагалі дискримінація, не потрібно ці половинчаті заходи, тому що, як ви можете вийти на вулицю, побачити, що транспорт їздить набитий, водії маршруток їздять без масок, ну, це не карантин, це так, ми просто, ну, імітація якась. У міськраді зазначають, невдоволених чимало. Однак такі рішення вимушені. Все заради припинення розповсюдження коронавірусної хвороби. Комісія має певні повноваження, і ці повноваження мають бути спрямовані на те, щоб запобігати розповсюдженню, наприклад, інфекційних захворювань. Є багато висловів про те, що там карантинні обмеження, вони не відповідають Конституції і так далі. Ну, подивимось баланс між здоровим глуздом і формальними нормами. У Міністерстві ветеранів України в області підтримують рішення комісії. Вважають, такі обмеження можна було перетерпіти заради убезпечення свого здоров'я, особливо в години пік. Тим більше строк дії пільгових обмежень – всього 3 тижні. Якщо взяти калькулятор, порахувати за ці 3 тижні, да, ну, 16 гривень в день, да, 15 робочих днів, 240 гривень. Іти заради цього у суд, якщо він візьме адвоката, то де безоплатні правові допомоги. Адвокату як мінімум 2-3 рази прийдеться прийти в суд. За кожний прихід адвоката в суд держава йому заплатить гроші. Тобто виявиться, що держава витратилась навіть більше, аніж можна було вирішити спокійно це питання. На думку адвоката Олександра Макаренка, запровадження погодинної дії пільг у місті незаконне. І це рішення можна оскаржити в суді. Адже за Конституцією перелік пільг не може бути зменшений ніким і нічим. І це прописано в законодавстві. Ба більше, дніпровський учасник бойових дій не єдиний українець, який не погоджується з карантинними обмеженнями для пільговиків. Схожі позови вже подавали у Рівному, Києві, Чернігові та Львові. У всіх випадках суд ставав на бік пільговиків. Їхні права там на соціальну допомогу встановлені законами. А обмежені вони були постановою органів місцевого самоврядування. Їм такі повноваження надані не були. Вони не можуть встановити обмеження проїзду цих категорій громадян. Така постанова чи пункти повинні бути скасовані. Наразі дніпрянин Олександр вже подав заяву до окружного адміністративного суду Дніпра. Перше підготовче засідання призначили на 6 травня. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Розмір пенсії вгору, пенсійний вік для жінок також. З початку квітня 2021 року жінки можуть виходити на заслужений відпочинок, як і чоловіки 60 років. Мінімальний страховий стаж у такому випадку 28 років. Та фахівці акцентують, ця цифра буде збільшуватися і вже у 2028-му сягне 35.
Окрім цього, з 1 квітня перерахували пенсії пенсіонерам, які працюють. Нова сума буде вираховуватися індивідуально, а отримають її приблизно 2 мільйони українців. Мінімальний розмір пенсії за віком, він встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні такий розмір складає 1769 гривень. З 1 липня він буде складати 1854 і з 1 грудня 1934. Тобто і буде змінюватися мінімальний розмір пенсії. Із Дніпра прямо у космос. Цьогоріч в Україні планують запустити власний супутник «Січ-2-1», що конструюють працівники конструкторського бюро «Південне». Урядовці знайшли кошти для добудови апарату. На це витратять 98 мільйонів гривень з держбюджету. Таким чином, кажуть, Україна зможе зекономити, бо наразі послуги, що може надавати власний супутник, купують у закордонних компаній. За допомогою власного супутника можна проводити моніторинг надзвичайних ситуацій, здійснювати контроль агропромислового комплексу, дотримання правил надрокористування, екологічний моніторинг, виконання інфраструктурних проєктів, землі та лісокористування. Накрали на 7 мільйонів збитків. У Кривому Розі затримали на гарячому злочинну групу, яка намагалася вкрасти силове обладнання трансформатору, що використовувався для видобування корисних копалин на одному зі стратегічних підприємств. Згодом правоохоронці з'ясували, це далеко не перша ходка бандитів. Більш того, їх покривали охоронці виробництва. Внаслідок спецоперації затримали 7 людей, а також провели зо 30 обшуків. Поліціянти знайшли численні речові докази, обладнання та автомобілі. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Учасникам групи повідомлено про підозру за статтею 185 та статтею 186 Кримінального кодексу України. Збитки від злочинної діяльності групи складають 7 мільйонів гривень. За вчинення серії грабежів та крадіжок фігурантам зазначеної групи загрожує позбавлення волі до 8 років. І до інших тем. Смертельний антирекорд. В Україні майже 500 летальних випадків від коронавірусу за добу – це перше місце в Європі. За останні 24 години виявили майже 15,5 тисяч інфікованих на COVID-19. Найбільше нових випадків у столиці – Одеській, Київській, Львівській та Харківській областях. Всього за добу шпиталили понад 5,5 тисяч людей. Одужали майже 11,5 тисяч. На Дніпропетровщині минулої доби зафіксували 671 новий випадок корони. Найбільше хворих у Дніпрі. Тут 296 випадків. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5404 пацієнтів з COVID. На стаціонарному лікуванні 1292 пацієнти. Україна закупить 10 мільйонів доз американської вакцини проти коронавірусу. Про це домовились та підписали договір з компанією Pfizer. Вакцина надійде в країну протягом 2021 року, а першу партію, за словами президента Зеленського, очікують вже найближчими місяцями. Нині в Україні від ковіду імунізують тільки індійською вакциною Covishield. Її виготовили за ліцензією британської AstraZeneca. Наразі вакцинували понад 300 тисяч українців. Це дійсно складно було зробити, але я хочу подякувати завдяки керівнику компанії Pfizer. У мене з ним була особиста розмова 8 лютого. Він пообіцяв, що зробить все можливе, і я вважаю, що він це зробив. Вдячний йому від всіх українців. Будемо чекати на постачання цієї вакцини. Другі після Києва. На Дніпропетровщині від коронавірусу вже вакцинувалися понад 23 тисячі мешканців. Це найбільше серед регіонів. Більше зробили лише у столиці. А от загалом в Україні від початку вакцинації проти ковіду імунізували понад 300 тисяч українців. Насамперед щепили медиків, які лікують ковідних пацієнтів. Тепер на черзі фармацевти, соцпрацівники, люди плюс 80 та військовослужбовці. Як вакцинують у Слобожанській громаді, бачила наша Галина Гусак.
Соцпрацівниця Ірина Шерстюк говорить, щодня спілкується з десятками дорослих і дітей. Відтак записалася на вакцинацію, аби не наражати на небезпеку ні себе, ні своїх підопічних. Тож нині отримала щеплення від коронавірусу. Півгодини посидить у кабінеті і якщо все буде добре, піде додому. Не болюче. Наприклад, сама легка прививка, яку якусь отримувала, чесно. Не тому, що щоб люди не боялися, а говори, як є. Аліна Косьянова відколи почалася вакцинація від коронавірусу, імунізувала 150 людей. Коли по 20-30 щодня. Працювати з вакциною її вчили, має відповідний сертифікат. Але, зізнається, нічого такого незвичайного робити не доводиться. Ну, нового це те, що в течені 6 годин треба відкриту ампулу використати. Ну, як звичайна вакцина. Світлана Проскурняк – керівниця Слобожанського медцентру. Від коронавірусу вакцинувалася одна з перших. Говорить, у 5 амбулаторіях Слобожанської громади вакцинували 190 людей. Це медики, соцпрацівники та ті, кому за 80. Нині почали щеплювати аптекарів та священиків. Запевняє, у жодного, кого вони щепили, ускладнень не було. Таких серйозних не було. В 2 медичних працівників із вакцинованих була підвищення температури до 37,2. Все. Після вакцинації на протязі 3 днів телефонували їм медичні працівники, дізнавалися про стан їхнього здоров'я, то скарг не було. Усього амбулаторії Слобожанської громади отримали 370 доз вакцин. Решту планують доколоти до середини квітня. А повторні дози щепленим робитимуть вже у червні. Нині на Дніпропетровщині 205 амбулаторних пунктів щеплення від коронавірусу. Ще 3 запрацюють невдовзі. Більше 3000 пацієнтів, мешканців Дніпропетровської області у віці старше 80 років ми вже прищепили. Більше 3000 працівників закладів охорони здоров'я, госпітальних баз, більше майже 3000 первинної ланки. Всі плани, які ми перед собою ставили, всі, хто хотів щепитись із приватних закладів, зараз завершуємо активне щеплення працівників фармацевтичного ринку. Щоб забути про пандемію коронавірусу, до кінця 2021-го треба щепити 70% українців. За підрахунками міністра охорони здоров'я Максима Степанова, для цього щомісяця потрібно робити 6 мільйонів щеплень. Втім, за півтора місяці в Україні їх вдалося зробити лише 320 тисяч. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Захисні костюми, антисептики та маски. До 7-ї лікарні Кам'янського привезли чергову партію індивідуальних засобів захисту для медпрацівників. Адже ці лікарі опікуються хворими на ковід. Їх за останній місяць у Кам'янському побільшало аж втричі. Деталі в наступному сюжеті. Захисні засоби привезли керманичі Кам'янського до місцевої лікарні номер 7. Тут наразі на лікуванні понад 300 хворих з підтвердженим діагнозом. У реанімації 14 людей і 4 на апаратах штучної вентиляції легень. Понад 220 пацієнтів зараз отримують кисневу терапію. На сьогоднішній день значно побільшала кількість хворих. На 1 березня в лікарні було 74 хворих на ковід. На сьогоднішній ранок 313 хворих, майже в 3 рази більше. Окрім того, кажуть фахівці, у складному стані до них потрапляє все більше молодих людей. Зараз у реанімації 5 пацієнтів до 45 років. Міським коштом, кажуть медики, з початку пандемії оснастили заклад необхідною кількістю апаратів ШВЛ. Зараз привозять індивідуальні засоби захисту. Бо з пацієнтами, хворими на ковід, тут працюють понад 90 лікарів. Кожні 4 години вони мають змінювати захисні костюми та маски. 4 години, але якщо був контакт з біологічними рідинами, він одразу ж міняється і утилізується. Під час чергового сплеску захворюваності важливо захистити медиків, кажуть посадовці Кам'янського. Цього разу придбали засоби індивідуального захисту на 1 мільйон 700 тисяч гривень. Кожну тиждень приходить партія всевозможних розходних матеріалів, які постійно розходяться. Зараз кількість хворих росте, і тому ми вимушені і більше кількість средств виділяти на ці цілі. Зараз загруженість коїк 7-ї лікарні становить на рівні 90%, і в даний момент ми розглядаємо
вопрос о открытии дополнительной базы для лечения больных с ковидом на базе 9-й больницы. Фахівці сьомої лікарні кажуть, у пацієнтів ускладнився не тільки перебіг хвороби. Важче тепер і реабілітуватися після перенесеного захворювання. Тому радять не нехтувати засобами індивідуального захисту та пам'ятати про підступність вірусу. Вероніка Корнєва, Олександр Фернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Держава у цифрі. В Україні в найближчі кілька років обіцяють оцифрувати більшість державних послуг. Так, очільник Мінцифри Михайло Федоров заявив, що цифрові документи в дії – це шлях до боротьби з корупцією. Наприклад, серед нещодавніх нововведень – електронна прописка. До реєстру послуги 1 квітня приєдналися всі 86 громад Дніпропетровщини. До того ж, наша область серед найактивніших з надання електронних послуг підприємцям. Які інновації вже вступили в дію, які будуть, про це у студії відкрито, розкаже Іванна Човний, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Вітаю вас. Вітаю. Отже, перше питання, якщо коротко, до яких нововведень у сфері цифрової трансформації Дніпропетровщина приєдналась на початку 2021-го? Так сталося, що і досі в Україні є віддалені села, в яких немає оптиковолоконних мереж. Да, є чисто там радіомережі, все інше, оптоволоконних немає. І тому один з перших проєктів, який зараз у нас відбувається, от прямо зараз йде і у нас останній тиждень подання заявок від територіальних громад, це розширення мережі оптоволоконних мереж і швидкісного інтернету. Другий проєкт, це от він нам впав буквально тиждень тому, це розширення мережі СНАПу, це субвенція держави, майже 250 мільйонів на всю територію України для розширення мережі ЦНАПів. Також, як ви вже зазначили, один з наймасштабніших проєктів, який ми вже здали і реалізували, да, це перший етап впровадження електронної зміни місця реєстрації громадян, це електронна прописка, да, і 86 громад, як ви вже зазначили, приєдналися до електронного реєстру Державної міграційної служби ДМС. От якщо ми до електронної прописки повернемося, які переваги цієї послуги, які процеси вона спрощує? Ну, по-перше, у нас ідуть забуття усі папери, які були, да, от ці довідки форми 2, форми 3, які там є в документообігу. Будь-які зміни, які потрібно впровадити з будь-якою адмінпослугою в державі, для якої потрібна довідка з місця реєстрації, да, воно вже йде в забуття, тому що ці дані будуть в єдиному реєстрі. Рік виповнився з існування порталу «Дія». І які послуги його найпопулярнішими на території Дніпропетровщини? Ну, як ви вже зазначили, у нас найпопулярніше – це користування «Дія бізнес», реєстрація ФОПів. У нас більше 23 тисяч ФОПів зареєструвалися за рік на порталі «Дія». Друга послуга за популярністю – це от, коли уряд приймав рішення про компенсацію карантинних оцих от вимог, да, і ФОПи, які попадають по КВЕДам в цю виплату, от 8 тисяч гривень, що уряд нам обіцяв. От, дуже багато є замовлень узаконення земельних ділянок, ну, та інших адмінпослуг, які є. І, до речі, набирає популярності послуга «Є-малятка», да, якою у нас вже більше 2000 батьків скористувалося в області. Національна платформа ЦНАПів. Давайте коротко пояснимо нашим глядачам, що це і, власне, як вона вирішить, ну, чи покращить доступність до адмінпослуг, які, можливо, проблеми може вирішити. Саме головне завдання, да, – це центр надання адміністративної послуги. Це єдиний центр, в якому будь-який громадянин України може отримати будь-які адміністративні послуги, що надаються державою. Тобто це вже велике завдання, яке вирішується. І що приємно, що наша область є передовою з цього приводу. Да, в нас навіть по видачі біометрики, по видачі техпаспортів та водійських посвідчень найвеличніша мережа ЦНАПів, які обладнані цим обладнанням. Яка її суть того, що? Ну, взагалі, ідея глобальна – це об'єднати будь-які реєстри в єдину мережу. Ми потрібно розуміти, що якщо у нас в державі буде єдина база всіх реєстрів, то у нас зникнуть будь-які корупційні зв'язки, зникнуть будь-які там двоякі тлумачення, да, чи якісь там розбіжності, що, ну, що існують на сьогодні. Тому єдина мережа ЦНАПів говорить про те, що людина в будь-якому місці може замовити послугу з будь-якого ЦНАПу, будь-якого міста держави. Тобто навіть якщо вам потрібно узаконити земельну ділянку десь в Івано-Франківській області, вам не потрібно буде туди їхати, ви можете звернутися до ЦНАПу в себе по місцю мешкання, да, написати заяву, ваші дані передадуться по цій єдиній мережі ЦНАПу в Івано-Франківській області, ви отримаєте свої дозволи там.
Ну що ж, дякую, що так от коротко і ємко розповіли нам про найголовніші новини в сфері цифрової трансформації. Дякую, що завітали на відкритий. Дуже дякую, що запросили. Нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був Іван Начовний, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Говорили про нові цифрові інновації, які доступні мешканцям Дніпропетровщини вже з початку 2021 року. Нові фасади, вікна та двері у Дніпрі продовжують утеплювати заклади освіти. 12,5 мільйонів євро на це виділили Європейський банк реконструкції та розвитку спільно з фондом Східноєвропейського партнерства. На першому етапі проєкту реновація відбулась у 84 закладах міста. Оксана Колодязьна – мати школяра, який навчається в школі номер 8, що в Амурно-Дніпровському районі Дніпра. Жінка розповідає, раніше у школі було зимно, температура у класах іноді не сягала 18 градусів, а на уроках доводилося сидіти у верхньому одязі. За 35 років заклад не ремонтували жодного разу. Зараз цієї саме зимового періоду в легких кросовках, в легкій кофточці комфортно себе відчуває, відмінність величезна. Ремонтувати цю школу почали ще в червні 2020-го. За цей час замінили вікна та двері на енергоощадні, частково отеплили покрівлю, встановили індивідуальний тепловий пункт, який регулює подачу теплої пари в залежності від температури зовні та всередині. У такий спосіб можна заощадити понад 40% енергоресурсів, кажуть підрядники. Утеплення проводиться мінералізованою з применением мінералізованої вати 100 мм. Специальных клеев, сетки, как вы видите, декоративной штукатурки. До начала работ, как вы можете видеть, стены имели вот такой вид, были не утеплены. В настоящее время утепление всего фасада здания закончено, осталось только лишь покрасить. Дніпровські школи утеплюють за проєктом співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Наразі у 16 закладах міста роботи на фініші. 68 утеплили повністю. Об'єкти, які потребують термомодернізації, визначили самі представники Європейського банку. Вже зараз підписаний договір з Європейським банком на суму 25 мільйонів євро. І ми отримали також в рамках цього проєкту ще один грант від фонду Східноєвропейського партнерства з питань екології та енергоефективності на 5,5 мільйонів євро. І вже визначені експертами Європейського банку наступні 98 об'єктів, на яких будуть впроваджені також енергоефективні заходи. Це не лише вже заклади освіти, а й 4 заклади охорони здоров'я. За словами посадовців, кредит сплачуватимуть впродовж 20 років за рахунок тих коштів, які заощадять на енергоспоживанні. Марія Требошенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Відновлюватимуть пам'ятники героям, знакові історичні місця та проводитимуть суботники. У Дніпрі та області готуються до марафону «Толока пам'яті». Це частина великого проєкту «Дякуємо за життя», що вже 4 роки реалізує команда голови обласного партійного осередку ПЗЖ Геннадія Гуфмана. Як долучитися до марафону «Толока пам'яті» та взяти участь у реставрації історичних локацій і відродженні пам'яті – далі в сюжеті. Регіональний марафон «Толока пам'яті» збирає однодумців та небайдужих. Усе для того, щоб разом відновити знакові місця, що пов'язані із подіями 1941-45 років. Аби прибрати територію поблизу меморіалів по всій області, влаштовують суботники. Представники обласного осередку партії «Опозиційна платформа за життя» вже запланували понад півсотні. І це тільки початок. Долучитися до марафону «Толока пам'яті» закликають всіх, хто пам'ятає історію та шанує подвиг прадідів. Це не просто ремонт, уборка, благоустройство, реставрація або навіть там реконструкція пам'ятників, а це дійсно там якби начало пути по восстановлению памяти, сохранению памяти. Герои умирают тогда, когда окончательно умирает там память о них. За словами голови обласного осередку партії ОПЗЖ Геннадія Гуфмана, нині у регіоні немає програми по збереженню пам'ятних знаків і меморіалів, присвячених героям та подіям 41-45 років. Вони перебувають на балансі ОТГ і за їхнє утримання відповідають громади. Утім, вважає Геннадій Гуфман, ситуацію треба виправити та розробити комплексно
комплексну програму щодо збереження та упорядкування таких місць. Їх в області офіційно зареєстровано понад 1200. Для цього співпрацюють з пошуковиками та істориками. І я зараз, коли говорю о програмі, я говорю не, знаєте, стандартній якоїсь програмі там в розумінні, ну, знаєте, чиновничим, там програма органу місцевого самоуправління, исключительно по реализации там со счет там бюджетных средств каких-то там задач, да, то есть как бы такая задача тоже не такая программа не была бы лишней, да, то есть, но это только часть задачи, а я бы говорил о такой вот настоящей такой по большому счету такой народной программе с участием госорганов, органов местного самоуправления или без, но программе по такой вот по сохранению памяти. Марафон «Толока пам'яті» стартує 16 квітня. Триватиме він 3 дні. Та це марафон, а не разова акція, тож цими датами він не обмежується. Аби долучитися, можна заповнити анкету на сайті zapobedu.dp.ua, у мережі Facebook, там створили сторінку «Толока пам'яті» або за телефонами кол-центру. Вікторія Корнєва, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Я нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!